Приветик. Обед по расписанию. Супер обед. Сельмон. Красный. Красная рыба. Не знаю, как правильно. Вот. Ребрышки. Ребрышки, пожалуйста. Лучок. А це жарені рибочки, картошечка варена молоденька, як це, шелковиця, як ти називається? Вебрик. А? Вебрик. Так, а тут видніється помідорчики з огурчиками, я думаю, буде смачно. Супер. Так що приступаємо. Нам приємного апетиту. А що не показав? Не показав жовта бочка. Квас. Пожалуйста, квас такий. Якась перший раз бачу такий, ну, якби типа, якби натуральний. Все хорошого. Хто їс, приємного апетиту. І всім до побачення.